Притча про 3 отрути – гнів, злість і образу. В одному гірському селі, де повітря було чистим, а ранковий туман огортав вершини, жив старий мудрець на ім'я Сіддхар. Його знали всі – від пастухів до воїнів. Люди приходили до нього, коли душу розривали сумніви, коли біль не давав спати, коли гордість штовхала на дурниці. У Сіддхара не було палацу. Він жив у хатині біля підніжжя гори, поруч із струмком, що дзюркотів тихо, наче шепотів давні таємниці. Біля дверей завжди горіла лампа, знак, що мудрець готовий прийняти того, хто шукає відповідей. Одного дня до нього прийшов юнак на ім'я Арджан. Його обличчя було гарним, очі палали, але в тих очах вирувало полум'я. Він вбіг, навіть не постукавши, і впав на коліна перед мудрецем. «Учителю», – його голос тремтів, – «врятуй мене». Сіддхар підвів на нього погляд. Його очі були спокійні, як вода в гірському озері. «Встань, сину мій, ніхто не може врятувати тебе, окрім тебе самого. Скажи, що тривожить твоє серце?» Арджан стиснув кулаки так, що аж побіліли кісточки. «Я ненавиджу їх усіх. Мої сусіди – зрадники. Мої друзі брешуть. Навіть рідний батько став проти мене. Вони говорять про мене за спиною. Вони сміються з мене. Я хочу, щоб вони зрозуміли, з ким зв'язалися». Він схопився і почав ходити по кімнаті, мов хижак у клітці. «Я спалю їхні домівки. Я змушу їх благати про пощаду». Старець підняв руку, і в кімнаті одразу стало тихо, наче сам повітря скорилося його волі. «Сядь і слухай». Арджан сів, важко дихаючи. «Скажи», – спокійно промовив мудрець, – «коли ти гніваєшся, ти відчуваєш силу?» «Так», – спалахнув юнак, – «я відчуваю, що можу все». «А потім, коли гнів минає?» Арджан опустив голову. Пригадалися сварки, бійки, сльози матері. Пригадався батько, що лежав на підлозі після удару. «Тоді мені порожньо», – прошепотів він. Сіддхар взяв 3 глиняні глеки і поставив перед юнаком. «У цьому мед», – сказав він, вказуючи на перший. «У цьому вода. У цьому отрута. Ти схожий на той глек, що повний отрути. Ти думаєш, коли виливаєш отруту на інших, тобі стане легше? Ні. Щоразу, коли ти гніваєшся, ти п'єш отруту першим». Арджан насупився. «Але якщо мене принизили, якщо зрадили, хіба я маю терпіти? Хіба я не чоловік, якщо мовчу?» Старець усміхнувся. «Послухай притчу про 3 отрути». Притча про 3 отрути. Давним-давно, у світі, якого більше немає, жили 3 брати – гнів, злість і образа. Їхній батько звався Его, і він був гордий і суворий. Коли сини виросли, Его сказав їм: «Ідіть у світ і руйнуйте все, що зустрінете. Хай люди вклоняться мені, бо я їхній справжній господар». Гнів був першим. Він вривався в серця людей, як пожежа в сухий ліс. Варто було комусь сказати різке слово, і гнів спалахував. Людина кричала, била посуд, ламала стіни, ображала найближчих, але за годину, коли полум'я згасало, лишались лише руїни і сором. Злість була хитрішою. Вона приходила тихо, як змія, і шепотіла: «Він тебе принизив, він заплатить». Людина носила її в серці тижнями, місяцями,
будувала плани помсти, втрачала сон, але щодня отруювала свою кров. А образа, вона була найпідступнішою. Вона не кричала, не вимагала помсти, вона ховалась глибоко в душі і ставала важким каменем. Людина з образою переставала радіти життю, втрачала віру в людей, а іноді і віру в Бога. Вона вмирала повільно, навіть не помічаючи, що живе в тімниці. І ось одного разу вони зібралися перед батьком і хвалилися: «Ми зруйнували тисячі життів, ніхто не може нам протистояти». Але раптом з лісу вийшла маленька дівчинка на ім'я Мудрість. Вона подивилася на них і сказала: «Ви сильні, але я сильніша. Ти, – розсміявся Гнів, – ми зруйнували цілі родини, що можеш ти?» Дівчинка усміхнулася: «Я знаю таємницю, від якої ви зникнете». «І що ж це за таємниця?» – запитала образа. «Любов і прощення», – відповіла Мудрість. І брати розбіглися, бо там, де живе любов і прощення, немає місця гніву, злості і образі. Старець замовк. Арджан сидів, опустив голову. «Ти зрозумів?» – лагідно спитав мудрець. «Зрозумів. Але як мені не гніватися, коли вони сміються з мене?» Сідгар взяв чашу з водою і капнув туди краплю темної речовини. «Бачиш?» – він показав чашу. «Це була чиста вода. А тепер вона отруєна», – сказав Арджан. «Так і твоє серце. Кожна крапля злості робить його отруєним. Хочеш жити з отруєним серцем?» «Ні», – юнак опустив очі. «Є 3 шляхи. Перший – мовчання, другий – час, третій – прощення. Коли гнів піднімається, мовчи, навіть якщо слова рвуться назовні. Потім дай пройти часу, він охолодить твою кров. І нарешті прости. Прощення – це сила, а не слабкість». Випробування учня. «Хочеш позбутися отрути?» – запитав мудрець. «Хочу», – твердо сказав Арджан. «Тоді йди в село. Там живе людина, яка 3 образила тебе. Принеси йому хліб і воду». «Що?» – вигукнув юнак. «Ти хочеш, щоб я принизився перед цим боягузом?» «Я хочу, щоб ти став вільним», – спокійно сказав Сідгар. «Поки ти не пробачиш, він тримає тебе на ланцюзі». Арджан стиснув зуби, але пішов. Кроки його були важкими, мов каміння. Він ішов додому ворога, серце його кипіло, руки тремтіли. Коли двері відчинилися, на порозі стояв той самий чоловік. Усмішка його була глуслива. «Чого тобі?» – спитав він. Арджан хотів кинути хліб йому в обличчя, хотів плюнути, але раптом почув голос Сідгара в серці. «Ти п'єш отруту першим». Він простягнув хліб і сказав: «Я прийшов із миром». Чоловік розгубився, взяв хліб мовчки. Арджан обернувся і пішов. І раптом почув легкість, наче камінь пав з його грудей. Наступного дня він повернувся до мудреця. «Учителю, я зробив це. І знаєш що? Мені стало легко». «Ось бачиш, ти переміг не ворога, ти переміг самого себе». Мудрість притчі. Гнів, злість і образа – 3 отрути, які ми п'ємо, сподіваючись, що помре інший. Але помираємо ми самі. Пам'ятай, той, хто вміє керувати гнівом, сильніший за того, хто бере міста.